Прихильники Костянтина Меладзе та Віри Брежнєвої останнім часом все частіше обговорюють непростий період у стосунках пари. Приводів для таких припущень декілька. Віра все частіше бачить компанії інших чоловіків, зокрема, друга сім'ї Ігора Верника. По-друге, на святі з нагоди дня народження батька Костянтина співачки не було. По-третє, подружжя все рідше можна побачити разом. А деякі наближені джерела до пари і взагалі звинувачують артистку у легковажності. Доказом цьому є попередні стосунки зірки. Хто знає, можливо, усе це чутки, проте усі ми знаємо, що диму без вогню не буває.